Канадські правоохоронці встановили, що нападником, який напередодні розстріляв 15 осіб у Торонто, виявився 29-річний місцевий житель Фейсал Хусейн. Крім того, служби безпеки повідомили, що убивця виявився психічно хворим. Підтвердили це і його родичі. Вони заявили, що все його життя супроводжувалось болем та стражданням, а на їхню допомогу Хусейн ніяк не реагував. Водночас поліція досі не встановила мотив жахливого вчинку та намагається зібрати якомога більше свідчень та доказів. Зокрема, вже було проведено обшук в особистому помешканні кілера. Нагадаємо, 23 липня у центрі Торонто чоловік відкрив стрілянину по людях, поранивши 15-х. Двоє з них віком 18 та 10 років загинули на місці. Сам нападник намагався втекти, однак був застрелений згодом.